Друга світова війна стала найбільш кровопролитною в історії людства. Для того, аби вшанувати пам'ять всіх полеглих на полі бою, в Україні в 2015 році було запроваджено День пам'яті та примирення, який щорічно відзначають 8 травня. Чому важливо говорити про кожне життя, яке назавжди залишилось на фронті? Дивіться далі. За офіційними даними, втрати України в Другій світовій війні перевищили 10 мільйонів. Для того, аби вшанувати пам'ять кожного, хто поклав своє життя на полі бою Другої світової, у 2015 році в Україні вперше відзначили День пам'яті та примирення. Прадід Костянтина, як і тисячі інших солдат, не повернувся з фронту у 1945 році. Прадід також він загинув, бо їх тоді кидали, як пушечне м'ясо. Як то кажуть, на жаль, але це так і є. Про те, що в Україні 8 травня відзначають День пам'яті, відомо далеко за межами країни. Батагоз приїхала з сестрою і дітьми з далекого Казахстану, аби відвідати священні місця та поклонитися полеглим на війні українським солдатам. Україна практически в Великую Отечественную войну пострадала первая и больше всех среди всех республик Советского Союза, и отдать дань памяти украинскому народу и поклониться вашей земле, что благодаря украинскому народу не прошли дальше фашистские войска. Українці, які вже давно живуть за межами країни, також передають своїм дітям пам'ять про полеглих під час війни дідусів і бабусь. Звісно, цю пам'ять треба цінити, тому що людей треба цінити і не забувати пам'ять тих, які погибли. Це наше, і ми повинні виховувати дітей в хорошому, в настоящее время, щоб будущее було прекрасне і хороше. На їхню долю випало, як сказати, страшне випробування. Дай Бог, щоб ніколи нікому не треба було таке переживати. Тому їхня жертва достойна того, щоб пам'ятати. Історик Василь Павлов розповідає, що Німеччина вдруге підписала акт капітуляції 8 травня 1945 року. У Берліні тоді була майже 12-та година ночі, а в СРСР – початок першої. І саме через різницю в часі День перемоги у Радянському Союзі почали відзначати 9 травня. З часом хронологічна розбіжність перетворилася на змістову. Людство, скажімо так, європейський світ, американський світ відзначало перемогу над нацизмом завжди 8 травня. Це для них стала дата, це стали День пам'яті. Україна до цієї традиції приєднується в 2015 році якраз на фоні гібридної агресії Російської Федерації проти України, в якій історична сфера, а також сфера Другої світової або Великої вітчизняної війни була надзвичайно важлива. Історик додає, що відзначення 8 травня як Дня пам'яті та примирення було запроваджено для того, щоб позбутися ідеологічного впливу на українське суспільство. Щороку в цей день проводяться пам'ятні заходи під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Символом Дня пам'яті та примирення з 2014 року є квітка маку. Її графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку, це звичайний цвіт маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Юлія Рибчинська, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».